Вітаю, друзі. Давайте відверто. Зеленському ж не потрібні ані перемога, ані поразка. Йому потрібен процес, щоб все йшло як зараз, а він правив і далі, бо влада є головним мотиватором для Зеленського. Бо воєнний стан дає можливість довше залишатися при безмежній владі і уникати відповідальності за все скоєне. За порушення Конституції, за порушення законів, за свавілля, за кумовство, за все. Безмежна влада відкриває широкі можливості для заробітку. Всі, хто руйнують ідеальний баланс, на вихід. Всі, хто набрались негативи, захищаючи Вову, на вихід. Всі, хто мають власні політичні амбіції, на вихід. Бо Вова вважає всіх їх баластом і скидає цей баласт. І зараз ми це якраз спостерігаємо. У Зеленського чистий, давайте так казати, комерційний розрахунок. При тому абсолютно логічний. Без воєнного стану організувати оборону не можна, і це правда, це абсолютна правда, але цей стан і війна дають владу, що не мав жоден український президент, і дають можливість не відповідати за порушення Конституції та не заважати черговій двушиці на Москву. Більше того, не відповідати за старі порушення і порушувати знову і знову. Правильні гасла, симпатичні символічні рішення, зустріч, але виключно формальні на зустріч суспільству. Ці кроки на зустріч суспільству дають можливість не відповідати за порушення Конституції та не заважати, ще раз кажу, 5-6 успішним менеджерам робити все те, за що вони потім отримують підозру в корупції. Більше того, це ще й допомагає Вові мати своє, а потім красиві заяви, гучні гасла та такі, знаєте, зустрічі з активними патріотами дозволяють тримати віру в правильного голову держави. А з натовпом взагалі можна ж не рахуватися. Всі інші до одного місця. Головне, щоб всі ломи не поставили запитання про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії. Бо загроза з боку Росії нікуди не дівається. А тут гарно грати. Якщо ви будете мені ставити це запитання, то Путін нападе. А ні, Путін нападе. Гірше стане. Так же, звісно. І більше того, суспільство, яке керовано страхом, телемарафоном, купленими блогерами, позитивними блогерами Банкової та так званими лідерами думок, деяким з яких дали бронювання, а деяким грошенята і анонімними телеграм-каналами, доволі легко піддається маніпуляція. А особливо страх передусім. Наприклад, можна лякати нападом з Білорусі. І байдуже, що всі експерти військові, як наші, так і західні, кажуть про те, що нема зараз нічого подібного. Але коли це зупиняло шоумена, якому потрібно відволікання уваги і лякання НАТО. І якщо йому потрібно це до власної підтримки власної влади, давайте відверто, він буде робити це і далі. І тоді ми бачимо, що виходить речник ДПСУ і каже, нема загрози з боку Білорусі, а потім йому так дають по шапці, що він вже за декілька годин виходить і каже, загроза існує. Бо так пояснили, що він все зрозумів. Але реальність все одне, рано чи пізно вилазять назовні. Як це було з атакою на НАБУ, як це було з династією, як це відбувається з санкціями. І робоча формула політичної кар'єри за Зеленського. Це має бути лише загальна сірість, бажана наявність на кожну людину компромату. Тут я погоджуюсь з цими заявами, які зробив Володя Ар'єв, він правильно підкреслив це. І головне, жодної, навіть найменшої вірогідності самостійних політичних амбіцій, або щоб конкуренцію створити в майбутньому. Якщо вимог дотримано, в тебе буде кар'єра, ти можеш навіть від того, хто приносив каву, стати прем'єр-міністром. Доведено стюардесою. Якщо раптом, не дай Боже, в тебе є наявний інтелект, політичні амбіції або якісь перспективи, то твій кар'єрний батут закінчиться дуже швидко. Бо кандидат привернув увагу Вови.
все просто і надійно, як швейцарський годинник. І працює це з 2019 року, коли волею народу навіть не Володимир Зеленський тільки був обраний, а ще й Верховну Раду. Мудрий український народ привів корупціонерів, зрадників, анал-табу, гвалтівників, фріків, брехунів і маргіналів в складі «Слуг народу». А знаєте, що більше за все вибішує? Що вся ця патороч, яку я тільки що перерахував, буде мовчки голосувати за будь-що. Особливо, якщо їй пообіцяють, що її не будуть шукати НАБУ і САП за скоєне. Бо цього вони бояться найбільше. І коли я казав, що навіть не Вова був найбільшою проблемою, а те, що відбулося на парламентських виборах у 2019 році, бо це стало катастрофою для України, трагедією і катастрофою. Бо саме тоді Верховна Рада України, головний, єдиний законодавчий такий орган України, перетворився на натовп дурнів, посіпак, пристосуванців, і всіх, кого я прорахував раніше, без суб'єктності, без політичної волі і, на жаль, без яєць при наявності фізичних. Що я можу сказати? Я казав про них Кернес. Кнопки – це просто кнопки. На жаль, це рішення і воля українського народу. Суспільство взагалі вимагає пояснень, це зрозуміло, але трохи дивно, бо я якось не пам'ятаю якісь пояснення про звільнення попередніх міністрів оборони, наприклад, Загороднюка, який був настільки ефективний, що британці і американці просили Зеленського залишити, бо він проводить реформи. Але тоді призначили Тарана, який просаботував всі реформи, сказав, що ми до НАТО ніколи не дотягнемо, і сказав, що інші пріоритети. А гроші в кінці року з ракетобудівної програми відправив на казначейські рахунки, звідки їх витратили на велике крадівництво. І що суспільство мовчало. І коли я казав про це, мені казали, не лізь, це не твоя справа. А що ще казали, пам'ятаєте? Гірше не буде. Резніков, Умєров, Шмигаль. Ні, давайте відверто. А хтось хоч раз просив пояснення про змін прем'єр-міністрів. Я не питаю про їх ефективність, про якість, але запитували. Їхні звіти ви чули? Окрім останнього, коли Юлія Свериденко свій звіт виклала в тому, що вона дякувала всім за те, що було. Все. Її підтримували, їй дали можливість. Ти відзвітуй, що ти зробила на цій посаді. Хоч якісь змістовні пояснення від нашої влади, згідно про кадрові рішення, були? Чому саме це рішення викликало обурення? Наче раніше все було ок, а сьогодні щось зламалося. А що таке суспільство? Ви прокинулися. Добрий ранок. Але я про це кажу з 19-го року. Шановне суспільство, я процитую зараз ще одного свого колегу з 8-го кликання. Ми багато років вже живемо в цій біполярці владі. А ви що, це не побачили? Так прокидайтеся. Перемагати в будь-якому разі ми зобов'язані. Іншої України нам немає. Але ж владі потрібна не перемога, а влада в ім'я двушечки, династії та того, щоб уникати відповідальності за скоєне. І останнє. Я точно не фанат Федорова, але якщо Зеленський змінює Федорова через те, що в нього, у Федорова, конфлікт з Сирським або різне бачення ведення війни, значить він, як верховний головнокомандувач, каже, що йому не подобається бачення Федорова і каже, що йому подобається бачення, він підтримує бачення Сирського. Так? Чи це інше єдине бачення, яке підтримує Зеленський, це бачення, як бути довше при владі і не відповідати за все і запускати хаос? Наприклад, не відповідати і уникнути відповідальності за порушення Конституції та законів України. Бо згідно, наприклад, з розділом 5, нагадую всім вам, статтею 106 Конституції України, президент приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу чи небезпеки державної незалежності України. Що зробив Володимир Зеленський у лютому 22-го року?
коли всі партнери та їх розвідки казали про загрозу нападу. До речі, казали вони з листопада 21-го. Він порушив Конституцію і не виконав її вимог. Він запропонував замість мобілізації військового стану готуватися до травневих шашликів. До чого це призвело, ми всі бачимо. Він порушив Конституцію, тому добре розуміє, що втрата влади – це початок відповідальності для нього, згідно із законами України, тому йому потрібно переобратися, щоб уникнути цього. Але Зеленський не потрібен Україні, а суспільству потрібно не тільки інколи ставити запитання, а пам'ятати, що порушення законів призводять до такого хаосу і ситуації, як зараз. Вимагати відповіді від Зеленського потрібно завжди. І почати можна з відповіді на запитання. Володимир Олександрович, так хто той Вова, для якого будують дім в династії? Хоча, так, Вова й досі не може зрозуміти, хто той Вова, для якого будинок біля будинку Андрія, Міндіча і Чернишова в династії. Не розуміє чи не хоче відповідати? Напишіть про це в коментарях. Цікаві ваші відповіді. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео. Окремо подяка, що підтримуєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, допомагаєте ЗСУ і всіляко доєднуйтесь до ЗСУ. Дякую вам за це. Бо без ЗСУ у України нема майбутнього. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ, щоб у України було і гідне майбутнє. Дякую вам, па-па.